Мої вітання усім. Про найважливіші новини Закарпаття станом на 19 вересня просто зараз. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні говоримо про таке. Питна вода – незадовільний стан. Новий директор – обурення колективу. Поліція краю – нове керівництво. Блокування кордону – притягнення до відповідальності. Обурення громади – будівництво греблі. Свято лісників – привернути увагу. Мукачево фестивалило – варежське пиво. Гран-прі Мукачево – змагання велосипедистів. Віце-прем'єр з європейської інтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе вважає, що заробляти в Росії тепер для українців неетично. Про це вона сказала в ефірі одного із телеканалів. «Мені б дуже хотілося, аби український бізнес сьогодні не заробляв Російській Федерації», – сказала вона. На запитання, що в такому випадку робити президентові, який має в Росії кондитерську фабрику «Рошен», Климпуш-Цинцадзе відповіла, що не так просто продати частину бізнесу зараз, і не все залежить виключно від бажання президента. На жаль. 9 мільярдів гривень від держави на децентралізацію і розвиток регіонів. Такий проект бюджету на 2017 рік. Прем'єр Володимир Гройсман під час позачергового засідання уряду для розгляду проекту закону про державний бюджет представив основні макроекономічні показники бюджету на 2017 рік. Одним із головних пріоритетів наступного року він назвав продовження децентралізації. Прем'єр-міністр зауважив, що до 2014 року центральна влада усе робила для того, аби концентрувати ресурси у своїх руках. За його словами, розмір державної підтримки у рамках Державного фонду регіонального розвитку збільшується до 9 мільярдів гривень. Із них 1 мільярд буде спрямований на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Нагадаємо, Закарпаття – єдина область, яка досі не має перспективного плану об'єднання громад. Активісти звинувачують у таких процесах голову обласної державної адміністрації Москви. Нагадаємо, минулого тижня на Закарпатті символічно поховали децентралізацію. У ЧОПі ввели режим надзвичайного стану регіонального рівня. Із кранів тече каламутна вода. А нещодавно санепідеміологи взяли її на лабораторне дослідження і зробили попередні висновки, що спалах вірусу гепатиту А у ЧОПі пов'язаний саме із якістю води. Більше інформації у сюжеті. Жителі ЧОПа скаржаться на водопостачання у місті. Кажуть, відключають воду систематично. Бувало і таке, що в кранах її не було більше, ніж добу. І якщо у більшості населених пунктах області живильна рідина з-під крана питна, адже проходить кілька ступенів хімічної очистки, то у ЧОПі суто технічна. Люди кажуть, вона не тільки непридатна до вживання, нею навіть у домашньому побуті користуватися не можна. Вода – це взагалі у нас болюча тема. Ціна в неї як золотої води. Но після того, як вони виключають ту воду і потім включається, вода ужасна, навіть гидко змивати унітази. За словами секретаря міської ради, відключення води у місті відбувається чи не щодня. Львівські залізничники, так, тому що вони є основні постачальники води, монополісти в ЧОПі, виключили воду перед католицькою Пасхою в суботу. Таке ж відключення відбулося перед православною Пасхою. Тобто відключення води в ЧОПі відбувається майже щоденно. Основна причина – це зношеність обладнання на їхні насосно-фільтрувальні станції і не вкладання в коштів або не їхня модернізація. А днями представники СЕС взагалі зробили шокуючу заяву. Вони припускають, що спалах вірусу гепатиту А, яким з початку вересня захворіло вже 5 жителів ЧОПа, пов'язаний із якістю води. Санепідемстанція брала забори про води і сказала, що можливо причиною спалаху є вода. Тож, зважаючи на серйозні проблеми із водопостачанням, рішенням позачергової сесії міськради у ЧОПі оголосили режим надзвичайної ситуації регіонального рівня. У зв'язку з виникненням такої ситуації 10-11 вересня, коли місто було відключено виробничим підрозділом Львівської залізниці «Водичеп-5» від постачання води майже на 30
годин виникло питання щодо вирішення даної проблеми. Тому було прийнято рішення про скликання позачергової сесії Чопської міської ради. Вся проблема у застарілому обладнанні мережі водопостачання і в тому, що сюди не хочуть вкладати ні копійки, каже чиновник. Навіть аварійні прориви тут можуть не ліквідовувати взагалі. Щоб вирішити проблему, мережу водопостачання потрібно передати на баланс міста. Для того, щоб в місті Чоп була вода, в першу чергу треба сідати за стіл переговорів із львівською залізницею, про що я їм неодноразово на сесіях говорила, і ми тим шляхом вже йшли, щоб передали на баланс міста нашу ВЧ-5. Тому що ні мережі водопостачання, ні вода не належить місту Чоп. Так і зробили. За словами секретаря міськради, Чопський міський голова вже їздив на зустріч із керівництвом львівської залізниці, але його ніхто не прийняв. Неодноразово з цього приводу проводилося листування. А поки домовленостей конкретних немає, першочергово у Чопі вирішують питання доступу містян до питної води. Невдовзі люди її зможуть набрати у бюветах у міському парку після будівництва насосно-фільтрувальної станції та запуску свердловин під дамбою річки Тиса. На Закарпатті з візитом надзвичайний та повноважний посол Румунії в Україні. Під час зустрічі в нашій області говорили про стан двосторонніх відносин Закарпаття та Румунії, шляхи їх розширення. Надзвичайний та повноважний посол Румунії в Україні Крістіан Леон Цуркану приступив до виконання обов'язків у нашій державі місяць тому і відвідав область із робочим візитом. Обговорили і питання збільшення кількості пунктів пропуску на кордоні з Румунією, адже на Закарпатті є декілька КПП – закриті за радянських часів, відновлення їхньої роботи не вимагає великих капіталовкладень. Крістіан Леон Цуркано пообіцяв докласти максимум зусиль, аби у межах своїх повноважень вирішити підняті проблеми, адже, як запевнив, співпраця з Україною для Румунії є надзвичайно важливою. У Залужанській школі перших-третіх ступенів освітянський скандал. Педагоги та батьки виступили категорично проти директора, якого призначило управління освіти Мукачівської РДА. Переконані, обіймати цю посаду має людина із колективу. До того ж, директором може бути фахівець, який пройшов відповідний конкурс на цю посаду. Аби поспілкуватись із педагогами та батьками учнів та пояснити мотиви такого рішення, до школи приїхав голова РДА. Більше дивіться у наступному сюжеті. Новим призначенням відділу освіти Мукачівської РДА були вкрай здивовані як педагоги, так і батьки учнів Залужанської школи. Кажуть, після виходу на пенсію попереднього директора чекали, що очолить заклад людина з колективу. Однак склалось не так, як гадалось. За зовсім короткий період чиновники поміняли два виконувача обов'язки працівників закладу. Третім став 30-річний педагог з Макарівської школи. Звичайно, ми всі обурилися. У нас у колективі є достойні люди. Про колектив про це попереджено не було. Обов'язки із виконуючого обов'язку знято не було, що за щось він не спрагується з виконанням обов'язків. Голова Мукачівської ради каже, згідно рішення ради, директором може бути фахівець, який пройшов відповідний конкурс на цю посаду. Значить, районна рада запропонувала і затвердила таке положення, щоб проводити конкурс. У цю комісію по конкурсу входить представник педагогічного колективу, батьківський комітет школи, входить рада школи, входить депутат, голова комісії або хтось із депутатів комісії. Поспілкуватись з педагогами і батьками учнів до школи приїхав голова РДА. Місцеві просили чиновника пояснити мотиви такого призначення. Най буде конкурсна основа, най дадуть мейсера Сергія Федоровича. Я теж, як проти людини, я нич не маю проти нього. Най дадуть, ну най буде 3-4 кандидатури. Най буде конкурс, най кого буде. Ви призначили ГО одну людину, завуча. Наказ другий на Галько. Є виконуючі обов'язки. Хай беруть участь у конкурсі. Питання. Школа не приватна, як хотілося б комусь з депутатів. Школа державна. І в нас є державна освіта. В школах призначення йде на ВО поки що, а потім через комісію районної ради на постійне вже місце через комісію, але спочатку на ВО.
Я мама. Так, а чому не вірите? Ви вже не хочетеся прислухати ні до батьків, ні до колективу, до батьків, до колективу. Ви перше сказали, що дати йому шанс. А яку зробили тут ті ошибку, що їх знімають? Я ось це не розумію. Чому їх зняли і чому його призначають? Оце в мене запитання. Ви сказали, що школа є державна. Ніколи в житті вона не була і не буде. Школа є комунальна власність, на яку ви повинні виготовлено свідоцтво на право власності, тобто цієї громади Залужанської. І вона має приймати рішення, кому бути чи кому не бути. Виступ був перед колективом і новопризначений БО директора школи, який вирішив за потрібне розказати присутнім про свої досягнення. Я з 87-го року народження, 11 років, 30 років, повірте мені, майже 30 років, це є вже достатній рівень, щоб почати. Я не думаю, що я ваших учнів, ваших дітей можу кудись завести. Я їх заведу в тому напрямку, якому нас вимагає Міністерство освіти і науки. Надовго голова РДА в закладі не затримався, тож чіткої відповіді, чому усунули попередніх ВО, колектив так і не почув. Я вам єдине, що хочу пообіцяти. Все це призначення вашої школи директора буде в правовому полі. І тільки так, і ніякого іншого. Тільки ми хочемо з самого початку проводити. Ви можете відкрити свою приватну школу. Ви як керівник маєте право. Втім, якщо новий директор школи таки приступить до виконання своїх трудових обов'язків, колектив та батьки пообіцяли звертатись до обласних структур або ж навіть до суду. 19 вересня на Закарпатті представили нового начальника головного управління національної поліції у Закарпатській області. Хто ж став новим очільником Нацполіції, розкажуть наші журналісти. Закарпатська поліція отримала свого нового керівника. Ним став уже екс-керівник Ужгородського міського відділу поліції Роман Стефанишин. Представити нового керівника приїхав заступник міністра внутрішніх справ України Олексій Руденко, який зачитав перед особовим складом відповідний наказ та побажав новоспеченому керівнику успіхів на новій посаді. Я бажаю вам успіхів в роботі, але хочу сказати, що не треба, прийти розібратися, хоча ви з цього гарнізону і розумієтеся, по особовому складу шашкою махати не треба. Розумію. Бо зараз співробітник карного розшуку, він на вес золота. Роман Стефанишин народився в місті Хост. Роботу в правоохоронних органах розпочав в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю Закарпаття, де працював на різних оперативних посадах. Після чого у 2004 році був переведений до Києва. З 2007 року знову повернувся у правоохоронні органи Закарпаття, де займав ряд керівних посад. Певні завдання новопризначеному поставив і голова обласної державної адміністрації. Мова про підпал автомобілів, боротьбу із врізками в нафтопроводи, протидію незаконним перекриттям кордону, а також виявлення нелегальних вирубок лісу. Ну це чисто справа міліцейська. Незаконна вирубка лісу, підслідність національній поліції. Так чи ні? Точно так. Так. Ловіть. Абсолютно. Друге, пилорами. Ну що це не можна зробити декілька рейдів, повиявляти ці всі пилорами? Ну підіть до рай енерго, рай ресів, вони чітко покажуть, де є утічка електрики, за яку ніхто абсолютно не платить. Запитали наші журналісти і про інцидент з нещодавно виявленим в Мукачеві прокурором, який керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Ну, основне зараз, згідно закону про Нацполіцію України, це повернення довіри до громадян, в першу чергу, спілкування з ними, реагування на всі події, люди як звертаються допомагати їм, в першу чергу. До сьогоднішнього дня я очолював Ужгородський відділ поліції. Мукачево мені не підзвітне, оскільки в кущ Ужгородської поліції входить Ужгородський район, причин Березний. Я не можу нічого зараз. Будь ласка, надалі. От ви вже очільник. Як будете особисті? Я підтримую позицію патрульної поліції. Всі рівні перед законом. Вони виконують чітко свої функціональні обов'язки, і воно надалі так і буде. А я в свою чергу чим можу їх максимально підтримати. Свої перші кроки очільник поліції планує із ознайомленням справ.
На активістів, блокувальників кордону Ужгородська прокуратура відкрила кримінальне провадження. Йдеться про блокування транспортних комунікацій поблизу україно-словацького кордону шляхом влаштування перешкод, яке порушило нормальну роботу транспорту. Наразі прокуратурою вживаються координаційні заходи з метою встановлення об'єктивних обставин подій та осіб, у діях яких вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Більше про це у сюжеті наших журналістів. Вже третій день поспіль потрапити на територію Словаччини через міжнародний пункт пропуску Ужгород неможливо. Неподалік кордону дорогу перекрили декілька десятків автомобілів з іноземною реєстрацією. Водії транспортних засобів вимагають від влади одного – вирішити питання з так званою пересічкою. Вимога у нас дуже проста одна – щоб наша влада і наша Україна дотримувалася Митного кодексу України. Там чітко все написано чорне по білому, що кожен українець має право знаходиться на території держави із своїм майном, а це в даному випадку говориться за авто, один рік, а не виїжджати кожні 5 днів, як вони це роблять. Вони, митники, юристи, митниці, не можуть нам ніяким падом довести, як це моя машина, заїжджаючи на Україну, стає комерційною річчю. Це моя лічна річ для особистого користування. А якщо вона заїжджає для комерційного користування, тоді там є транзит, але це особисте користування. Як я до себе додому можу їхати транзитом? Незважаючи на те, що активісти вже третій день цілодобово перекривають транспортне сполучення, обласна влада не відреагувала на акцію протесту. Натомість за справу взялись правоохоронці. Так, за фактом блокування транспортних комунікацій поліцією під процесуальним керівництвом Ужгородської місцевої прокуратури розпочато кримінальне провадження. Національною поліцією в Закарпатській області Ужгородським слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за статтею 279 Кримінального кодексу України – це блокування транспортних комунікацій. Шляхом створення перешкод якихось на транспортних комунікаціях. Санкція вказаної статті передбачає відповідальність досить сувору. Це вплоть до 3 років обмеження волі. Як зазначили в обласній прокуратурі, керівником Ужгородської місцевої прокуратури було направлено відповідне звернення до патрульної поліції міста Ужгорода та Мукачева, в якому вже встановлено, що в діях окремих осіб блокувальників вбачаються ознаки адміністративного правопорушення. А тому патрульна поліція повинна вжити відповідних заходів щодо згаданого правопорушення. Наразі ж в спілкуванні з патрульними поліцейськими, які чергують на місці блокування, вказані дії поки що не застосовувались. Ми тут на охороні громадського порядку в даний момент, тобто щоб не було ніяких провокацій, конфліктів. Все на даний момент поки. Як взагалі з цими провокаціями, конфліктів були? Поки спокійно. Ми заступили зранку з 8 годин, тут все спокійно. Та незважаючи на кримінальне провадження, блокувальники планують і надалі продовжувати свою безстрокову акцію протесту. Для цього навіть розбили польову кухню, зваривши традиційний для закарпатців богорич, на який чекають представників влади. Сьогодні під час брифінгу новий начальник Генерального управління Національної поліції у Закарпатській області Роман Стефанишин спростував інформацію, що з'явилася у деяких ЗМІ про можливий силовий розгін блокувальників КПП «Ужгород». Він наголосив, що у рамках відкритого кримінального провадження за фактом блокування транспортних комунікацій біля українсько-словацького кордону правоохоронці будуть діяти виключно правовими методами. Натомість головний поліцейський Закарпаття не уточнив, які саме кроки здійснюватимуть правоохоронці для деблокування пункту пропуску Ужгород. І до того ж стало відомо, що сьогодні голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль доручив правоохоронцям жорстко, однак у межах законодавства, навести лад із блокуванням українсько-словацького кордону. Про це він наголосив і на зборах особового складу Генерального управління Національної поліції у Закарпатській області під час представлення нового керівника обласного правоохоронного відомства. І як стало нам відомо, блокування продовжується і на інших митних переходах. Цього разу перекрили вже й дорогу, яка веде до пункту пропуску Чоп-Загонь на кордоні з Угорщиною. Група людей заблокувала в'їзд і не пропускає абсолютно нікого. Нагадаю, пересічники оголосили безстрокову акцію протесту і фактично перекрили рух на кордоні спочатку на українсько-словацькому, а зараз і на українсько-угорському. Смертельне ДТП під Ужгородом. Жінка-мотоцикліст врізалася у вантажівку. Від отриманих численних травм жінка загинула на місці. За попередньою інформацією, водій вантажівки, яка зареєстрована у Хмельницькій області, не встиг зреагувати на маневр мотоцикліста, яка вийшла на зустрічну смугу. Після лобового зіткнення жінка-водій загинула на місці.
На угорському кордоні силовики випадково натрапили на 7 тисяч пачок цигарок. У ході реалізації оперативної інформації щодо імовірної протиправної діяльності військовослужбовці здійснили перевірку вказаної ділянки. У результаті проведених розшукових заходів було виявлено 7 тисяч пачок цигарок марки «Комплімент». Їх доставили у відділ прикордонної служби. На Ужгородщині за місяць розпочато 13 кримінальних проваджень через використання для експорту лісу підроблених накладних. Ужгородською місцевою прокуратурою виявлено 4 нових випадки використання суб'єктами господарської діяльності підроблених товарно-транспортних накладних з метою отримання сертифікатів про походження лісоматеріалів та виготовлених з них пиломатеріалів. Відтак, вказані сертифікати використовувалися підприємцями для експорту лісопродукції. До слова, використання підробленого документа карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців або ж обмеженням волі на строк до 2 років. Не так давно Хуйський район трусило від громадських бунтів у Нижньому Бистрому, де зводили міні-ГЕС. Тоді жителі виступали проти будівництва греблі, апелюючи до обласного керівництва. Утім, гідростанцію все-таки ввели в експлуатацію. Зараз подібна ситуація у сусідньому селі Березові. Тут теж планують збудувати греблю. Натомість місцеві категорично проти. Обурення селян чув мій колега, який побував на громадських слуханнях і вже готовий поділитися з вами інформацією. Питання, чи потрібна ГЕС для Березова? Ні! В неділю по обіді в сільському клубі розгорілися справжні словесні баталії. З присутніх, а їх тут зібралося близько сотні, переважна більшість виступили проти зведення гідроелектростанції на території населеного пункту. Люди не розуміють, що хто в межах села, за межами села, на території села. Вони знають, що хто є наше село. Навіть попри запевняння представників фірми-забудовника, що це тільки перший етап проектування об'єкту і без згоди людей ніякі роботи не проводитимуться, місцеві категоричні у своєму рішенні. Людям треба пояснити, як, що то за ГЕС, ні? Може, то буде а може, то буде Дніпро ГЕС, ні? Вони показали, тут буде ГЕС і будьте здорові, давайте голосувати. За що голосувати? Проект передбачає зведення міні-ГЕС на ріці. Щоправда, ні технічних характеристик, ні жодної іншої статистичної інформації по будівництву місцевим не озвучили. Ба більше, люди переконалися, що представники компанії-забудовника не були готові до зустрічі. Пустимо не чуємо, що буде мати село, який плюс з того, що в нас буде на території. Тут є представники. Давайте ми договоримося з проектом, ми принесемо проект. Розумієте? Так ми ж допустимо, то, що я сказав, це як одна пропозиція. Обіцяєте бути... село, ви будете гроші качати, це, а з'єбите так, як ви. Я ж не матікаюся. Що люди від нічні мавки, а їх хто? Я знаю, що там виділяється на село 150 тисяч, це до прикладу, це те, що я знаю. На зустрічі слово взяв і колишній очільник громади Василь Паш. З його слів, коли він перебував у відпустці і почалися вимірювальні роботи на річці, що неабияк збурило громаду. За поясненнями, чоловіку довелось телефонувати районному керівництву, яке й надало певні дозволи компанії на проведення замірів території. Це я дзвонив при вас в адміністрацію. І що мені уповіли? Уповіли, що ви, сільський голова, не знаєте, що на території сільської ради сиро. Кажу, ну то фіна. Певна неузгодженість дій з районом та нехтування думки громади і стали приводом, як пояснив Василь Паш, до складання себе повноважень сільського голови. Тож не була доведена сільська рада. Ні сном, ні духом. Все, крапка. Одна ошибка тих людей, що вони не пішли до красовлян. Все, крапка. Одна їхня ошибка. Я був голова села, да. Ото є за межами населеного пункту. Ми всіх просили на виконком, хто там хоче робити, вчути їх. На виконком не прийшли, було прийнято рішення виконкома провести громадські слухання, громадські обговорення у клубі. Ніякі згоди, ні виконком, ні сесія, ні сільський голова, ні секретар, ні депутат, ні член виконкому. Не давав. Жителі села та його присілка бояться, що після зведення ГЕС їхні криниці обміліють, а в річці зникне червонокнижна риба. Та навіть це не так лякає людей, як потенційна загроза підтоплення сільськогосподарських угідь. Ми тут усі, котрі нам вода міша. Будьте класно.
їсти, води не буде. Там це пускає риба знову нахід. Така екологія. У нас проблема, у нас мус забирок у школі не є. Якщо вони готові все все робити, юридично завірити і робити все, і то вийдемо говорити з людьми. Я лишу ти родом, аж ютуй. Така в тусі, боляке воювали, воювали, а тепер вже добре. Вони бояться, що там у них затопить буде, там мало я пару хат, та затопить у них. Ну. Перший бій громада Березова виграла. Однак люди побоюються, що це питання вже давно вирішене як в районі та області, так і на рівні столиці. А громадське обговорення – тільки формальність, аби компанія-забудовник та ті, хто стоїть за цим, зберегли обличчя. Та місцеві налаштовані рішуче. Кажуть, примусять всіх рахуватися зі своєю думкою. І до більш мирних подій. День працівника лісу відзначили цими вихідними у Хусті. Закарпатське обласне управління лісового та мисливського господарства спільно з державними лісгоспами та громадською організацією «Форза» вирішило провести свято у новому інтерактивному форматі. Для дітей та дорослих влаштували безліч конкурсів та розваг. Головне завдання організаторів – привернути увагу громадськості до проблем лісів та навчити молодь бережливо ставитися до природи. Чому потрібно бережливо ставитись до природи, чудово знають маленькі скаути. Аніта без вагань відповідає на запитання, за це й отримує символічний подарунок. Я пояснювала техніку безпеки під час пікніку. Потрібно завжди загашувати вогнище, не залишати сміття. Цікаві завдання про техніку безпеки в лісі підготувала для дітей Шіла Слем зі Сполучених Штатів. Каже, одна з серйозних проблем лісів у неї на батьківщині – лісові пожежі. Ми маємо багато завдань для молоді, щоб вони знали, як безпечити ліс. Я знаю, що у Закарпатті небагато зараз пожеж, але ми не знаємо, як буде в майбутнє. Отже, це дуже добре для молоді зараз учиться, як зберегти ліс. Не менш цікаво для молоді і попрацювати власними руками та щось змайструвати. Палатка стоїть для того, щоб кожна дитина мала можливість відчути себе трошечки різьбером по дереву під моїм наглядом. А в майбутньому ми мріємо про те, що от така проста спроба приведе його у нашу галузь, і він виросте хорошим працівником лісового господарства. А ось це набір обладнання, який використовують для електронного обліку деревини. Дітям дозволили самим ставити бірки. Це кишеньково-персональний комп'ютер, в котрий вноситься вся інформація по бирці, і потім роздруковується через чековий термопринтер, роздруковуються всі необхідні первинні документи, які відповідають дійсності. Потім робиться обмін на КПК, і вся інформація, яка була занесена в КПК, вона вивантажується на центральний сервер. Одна така касета містить 40 бирок, тут є 1, 2, 3, 4, 5, 240 бирок стається. Є спеціально зроблений молоток, котрий має, за допомогою якого легко кріпиться бирка. Бирку прикріпляємо і маркуємо деревину. Також дітки власноруч могли змайструвати шпаківню, зробити сопілку, посадити дерево та отримати його у подарунок. Безліч завдань, конкурсів, розваг. В такому форматі День працівника лісу на Закарпатті ще не святкували. Кожне лісогосподарське підприємство обрало для себе певну тему і певний вид діяльності або спілкування ігор з дітьми. Можна, скажімо, вибрати, перебрати насіння, визначити, яке насіння належить до якого деревини. Можна скласти з насіння лісовий килим. Можна зробити для себе медальку або певну прикрасу з деревини. Можна, до речі, розмалювати карту лісів Закарпаття. Свято у такому форматі, як воно проходить сьогодні, це свято перший раз у нашій області за багато-багато років. Сьогодні свято, в першу чергу, для дітей, для батьків, для громадськості. Запрошуються всі бажаючі запрошуються. Ми готові до діалогу, ми показуємо себе, ми є відкритими. Ми хочемо, щоб люди всі знали, що таке є ліс, як у лісі працювати, чому ми ліс заготовляємо, які є хвороби лісу, які є проблеми лісу. Багато вітань лунало і на адресу працівників лісгоспів. Не забули їх відзначити і почесними грамотами. Від імені Державного агентства лісових ресурсів щиро привітати вас з професійним святом. Складно, непросто сьогодні, але я думаю, що така поважна команда, така поважна компанія зможе вистояти, зможе доказати, що працюємо правильно і працюємо на
віки і на століття для прийдешніх поколінь. Я хочу ще раз всіх привітати з цією подією, побажати нашим працівникам лісового господарства творчої наснаги, здоров'я, удачі, Божої благодаті. І я переконаний в тому, що настануть ті часи, коли працівник лісового господарства буде гордитися своєю професією. На жаль, наша лісова галузь зараз переживає не самі кращі часи, але я вважаю, що це тимчасове явище і все буде добре. Працівники лісових господарств сподіваються, такими акціями зможуть привернути увагу громадськості до проблем лісів та навчити молодь бережливо ставитись до природи. Гран-прі Мукачево 2016 – найбільша велоподія року на Закарпатті цими вихідними – відбулася у Мукачеві. У суботу на набережній парку Перемоги змагалися юні велосипедисти від 2 до 17 років. Велосвято відвідали і наші журналісти. Детальніше у сюжеті. 11 ранку, а на набережній на території парку Перемоги вже людно. Юні велосипедисти реєструються до участі у велозмаганнях. Серед понад 150 учасників – діти від 2 до 17 років, не тільки із Закарпаття, а й з Одеси, Чернівців, Харкова, Києва та інших куточків України. Буду ганяти на велосипеді. Робити трюки, подивитися, що це швидко, так, так дуже класно. Захоплює велосипед, тому що більше часу, більше спортивного руху маю в своєму житті. Це весело і розвиваюче, і потрібно тримати рівновагу, щоб проїхати навіть декілька метрів. Батьки та друзі зібрались, аби повболівати та підтримати юних велосипедистів. Дитина розвивається дуже сильно. Він вже в нас їздить із 2 років, дуже любить він цей спорт. Це є досуг наш, тому що це є здорово для дитини, для здоров'я, для батьків, для спілкування, для всього-всього самого найкращого, я знаю. Для розвитку дитини. То цікаво, розвиває витривалість, ну і спортивна підготовка. Цікаво, чудово і чим побільше би таких заходів у нас Мукачеві. Батьки дають останні настанови своїм чадам, а організатори перевіряють готовність до стартів. Адже велогонка у таких масштабах проходить вперше на Закарпатті. Я роблю це для того, щоб люди почувствовали цей дух боротьби на велосипеді, для того, щоб як можна більше популяризувати велоспорт. Тому що зараз в Європі дуже модно це типу прогрес іде. В програмі сьогодні 3 локації у нас. Діти від 2 до 6 років на біговелах і на велосипедах, вони по простій трасі їдуть. Чуть старші діти, які будуть, вони їдуть на трасі чуть посложніше. Це траса перешкод. И уже дети, которые имеют небольшой опыт, на набережной там показывают гонку кросс-кантри. Урочисте відкриття найбільшої велоподії року не пропустили і спонсори, за сприяння яких кожен учасник змагань отримав диплом та подарунок. Нас тут зібрала любов к велосипеду. Ми вместе тут зібрали, щоб не тільки победити, но і просто прийняти участь. Я всім желаю успіху. Чудового настрою, гарних результатів. Соревнуйтесь, выигрывайте, забирайте призы. Сегодня много будет сюрпризов, медалей, грамот, еще кое-что, что узнаете уже впоследствии. Боритесь, выигрывайте. Найкращі велосипедисти матимуть шанс розвивати свій спортивний талант з професійними тренерами. Цього свята, можливо, після будуть ті, хто теж буде захищати нашу область, тому що в нас з Ужгорода, з Мукачева є хлопці, які за останні 2 роки виконали 5 майстрів спорту. Тобто це є великий показник, чемпіони України, призери чемпіонатів Європи. Будемо говорити, це сьогодні любительське мероприємство, а за цим ще стоїть професійний спорт, але одно без одного воно бути не може, тому що це один із способів, яким чином знайти оцих дітей, які, можливо, не знають, ким вони будуть. Варто сподіватися, масштабна кільцева велогонка містом для аматорів та професійних велогонщиків стане однією із спортивних візитівок Закарпаття. Варежське пиво – перший пивний фестиваль Закарпаття проходив у Мукачівському парку Перемоги. З 15 вересня фестивальне містечко заполонили представники виробників пива, крафтових броварень краю, ресторації, продавці меду, сирів та сувенірів. Про пивний фест у сюжеті наших журналістів.
Варежське пиво – нова традиція у місті над Латорицею. Аби відновити пивні традиції Закарпаття, започатковані ще князем Ференсом II Ракоці на початку 18 століття, який і став логотипом пивного фесту. Гостям пивного фестивалю пропонували хмільні напої різних сортів. Варто додати, участь у фесті взяли 8 крафтових броварень. Крафтове – це пиво власного приготування. Тобто це ті люди, які мають можливість свою пивоварню відкрити. Я так розумію, це пиво ручної роботи. Пропонуємо 5 видів пива. В принципі, стандартні ті, що у нас можна попробувати в барі, і 2 ті, що ми замовляємо експортові, чисто для фестивалю, ми замовили на пробу. Із крафтових, так би мовити, ну, це пиво ручної роботи, пивоварні у нас нема, але для нас варить чех. Крафтове – це практично ручної роботи, тобто в нього не додається там різних хімікатів, це у нас лише солод, хміль, дріжджі та вода. Поки що 4 сорти пива, завтра очікуємо ще 5-те, варезьке пиво, тобто спеціально для нашого фестивалю. Крафтова революція, вона пішла зараз з Америки за рахунок їхніх хмілів, які дають такі цитрусові відтінки. Того, щоб підкреслити колорит Закарпатської області, ми в пиво додаємо не дуже стандартні компоненти, це м'ята, чебрець, смерека. Є можливість поекспериментувати, тому що великі броварні з їхніми об'ємами, вони, в них всі бізнес-плани прописані, тобто в них немає такої можливості. Ми таке зможемо собі дозволити. Ось ми в пиво додаємо, щоб ви розуміли, можемо ягоди додати, яфіни, гриби додати, зварити пиво з використанням дріжджів з-під шампанського. Ми варимо близько 20 різних сортів пива. Зараз у нас на кранах представлені 8. Найдешевший кухоль хмільного можна купити за 19 гривень. Найдорожчий сягає 60 гривень, залежно від сорту. Аби виготовити традиційне пиво, потрібно мінімум 14 днів, а для нестандартних напоїв – близько місяця. Куштували м'ясо, ковбаски, дуже смачне пиво. Все подобається у вас, приїдемо ще. Гарна атмосфера, чекаємо вихідні, щоб більше народу приплив був. Мені здається, що буде веселіше. Треба розвивати, приобщатися. Тому що такі фестивалі є от в Германії, Октоберфест, в Бельгії проводяться. Ну, чому б і у нас не провести? Я в Україні ще не участвував, от мені дуже все подобається. Чесно, хотілося б більше бачити видів мукачівського пива, але приємно, що приїхали до нас із різних міст Закарпаття представити свої якісь види. Оскільки традицію тільки започаткували, не обійшлося і без пропозицій щодо покращення його роботи. Наприклад, з приводу підготовки нам дуже дали мало часу, наприклад, для тих, хто, може, хтось знав раніше, хтось знав пізніше, то треба хоча б часові рамки розширити для того, щоб люди могли приготуватись до всього. А так ми виходить, що другий день іде, і ми недоліки виправляємо. Очікували більшої кількості палаток з пивом і переважно побачили палатки з медом. Їх було занадто багато. Хотілося, щоб більше було справді представлено сортів пива, щоб було більше представлено сортів саме ексклюзивного пива, тому що фестиваль насамперед створюється з цією метою, щоб люди скуштували той сорт пива, який не можна купити в магазині. Відвідувачі кажуть, ця ідея має право на життя. Варто сподіватись, з кожним роком пивний фест буде вдосконалюватися і примножувати кількість відвідувачів. Він став свого роду підтримкою для місцевих підприємців та принадою для туристів. Розпочався фестиваль зі своєрідного флешмобу за активної участі всіх міських чиновників, які гуртом пішли на відкриття фестивалю. Тривало варжське пиво у парку, розрахованому на дозвілля родин з дітьми з 15 по 18 вересня. На цьому ми ставимо крапку. Я ж бажаю вам тільки хороших новин і до зустрічі уже завтра. Бувайте!